Питання в тому, що бюджет країни наразі ще не затверджений. І всі місцеві бюджети напряму залежать від бюджету країни. Тому що ходить багато поганих чуток щодо того, яким буде бюджет на наступний рік. Тому що монобільшість вже просто сходить з розуму, не знаючи, де взяти кошти, щоб покривати там свої витрати, а признати свою непрацездатність вони не можуть. Да? Тому вони там придумують якісь схеми. От ходять чутки про те, що «Укрзалізниці» хочуть звільнити від земельного податку. А це означатиме, що більшість міст України, і не тільки міст, і селищ, і ОТГ, де проходять рейки «Укрзалізниці», де є вокзали, станції, інші об'єкти «Укрзалізниці», вони не платитимуть жодної копійки земельного податку. А це мало не головні прибутки. А є такі міста, де «Укрзалізниця» – це майже все місто. Да? І як тоді бути органом місцевого самоврядування в маленьких містах? Да? І тому от ми чекаємо, яким це буде бюджет все ж таки на 2021 рік. Якщо він буде хоча б таким, як був на цей рік, це вже буде непогано. Але все ж таки є побоювання, що він буде набагато гіршим. І як тільки вони приймуть свій бюджет, ми будемо приймати міський бюджет. І знову ж таки сподіваємося, що це може бути цей рік. Хоча хто знає, може там такі депутати в Верховній Раді, що і там під ялинку прийматимуть бюджет на 2021 рік, і тому всі міста України, всі області України почнуть свій рік з однієї 12-ї бюджету.